Дорогі випускники, цей рік став достатньо непростим в історії України і цілого світу, пов'язаним із пандемією, яка охопила багато країн і Україну в тім числі. Тому завершення навчання в середній школі стало для вас певним викликом, який ми віримо ви з честю витримали. Тепер перед вами нова сторінка вашого життєвого шляху – це зовнішнє незалежне оцінювання та вступ до закладів вищої освіти. Це сторінка, яка відкриє перед вами усю життєву перспективу, тому що склавши ЗНО та вступивши до провідних українських вишів, ви зможете здобути професію, зможете набути нових знань та компетентностей, зможете турувати для себе дорогу в успішне та щасливе життя. Я зичу вам успішного складання зовнішнього незалежного оцінювання, я зичу вам міцного здоров'я, і переконаний, що ви, склавши успішно ЗНО, станете студентами найкращого українського університету, університету імені Тараса Шевченка. Ми чекаємо на вас і бажаємо вам успіхів. Щастить!